Шановні отці, дорогі сестри, улюблені брати і сестри, в часі пасхальної радості, коли християни проголошують найбільшу правду віри – Воскресіння Христа, нас збирає радість зустрічі біля блаженної матері Єлизавети Чацької, беатифікація якої відбулася 12 вересня 2021 року в Варшаві. Ким є мати Єлизавета? Якщо брати під увагу віру в сопричастя святих, вона блаженна католицької церкви. Якщо брати під увагу її походження, аристократка. Якщо брати під увагу життєвий досвід, незряча людина, починаючи від 22 років. Якщо ж брати під увагу покликання, вона засновниця згромадження сестер, які служать малозрячним та незрячним людям. Будучи незрячою та фізично слабкою, вона часто хворіла, але мала незламний дух. Була дуже відкритою, вміла використовувати харизми різних людей, яких зустрічала на своїй дорозі, запрошуючи їх до співпраці для добра справи. Вміла об'єднати дуже різних між собою людей. Мати Єлизавета була людиною віри, молитви та довіри. Докладала постійних зусиль, щоб служити страждаючій людині. Вона інтуїтивно відчувала різні потреби і можливості. Вивчаючи її біографію, бачимо, що вона була дуже відважною і рішучою людиною, свідчать про це різні факти з історії її життя. По-перше, коли Роза втратила зір, вона вирішила, що не буде закриватися у своєму горі, але присвятить своє життя допомозі іншим незрячим людям. По-друге, про її відвагу і рішучість свідчить рішення заснування згромадження сестер-францисканок, служебниць Христа, харизмою якого є служіння незрячим. По-третє, свідчить про це заснування в Ласках біля Варшави навчально-виховавного осередку для незрячих. Це особливе місце не лише через виховну та благодійну роль, але і через його духовне значення. Тому, коли ми вітаємо її реліквії та вносимо їх урочисто в цей храм, вносимо сюди всю її віру та відвагу, а також духовність блаженної матері Єлизавети Чацької. Присутність цих реліквій – це доповнення присутності згромадження. Згромадження сестер-францисканок, які вже на протязі багатих років і на українській землі, з якою була особисто пов'язана наша блаженна, служать в парафіальних спільнотах і оточують особливою опікою незрячих людей. Сучасники матері Єлизавети згадували її так – усміхнена, повернута в бік людини, слухаюча, як та, яка дивилася так, що той, хто з нею розмовляв, часто не здогадувався, що перед ним незряча особа. Добра добротою звичайної матері. Правдива і проста. В той же час вона була дамою з вишиканою культурою та ередицією. Коли не можна було чогось осягнути або ж
ставалася якась життєва катастрофа, люди йшли до матері Чацької. Її внутрішній спокій і молитва допомагали людям. Багато хто саме її молитві приписували зцілення хворих та розв'язання різних проблем. Вона завжди однозначна і з ясною ієрархією цінностей. Усе довіряла Богові. Ласки побудувала на євангельській приязні. Як її учитель, була ріщою в тому, щоб віддати життя задля спасіння інших, щоб, отримуючи духовний зір, інших людей вели до світла. У вступі до декрету про героїчний зір чеснот написано: якщо натуральне світло було практично відсутнє в житті слугині Божої Єлізабети, світлі Рози Чацької, то світло віри, підкріплюваної слуханням Божого Слова, було з нею завжди, і воно зробило її вірогідним свідком Христа, справжнього світла світу, якому вона присвятила всю себе. Доповненням часу очікування на піднесення до слави святих було чудо, яке сталося у 2010 році. 31 серпня 10-літня дівчинка пережила нещасний випадок, коли каталася на гойдалці. Травми голови були настільки значними, що лікарі сподівалися, що якщо дитина і не помре, то буде лише у вегетативному стані або ж матиме поважні наслідки, такі як втрата слуху і зору. За дівчинку молилося все згромадження сестер францисканок через заступництво своєї засновниці. Вже 13 вересня наступив значний перелом, і дівчинка почала дуже швидко відновлюватися. На сьогодні вона повністю здорова, хоча на рентгенівських знімках видно сліди нещасного випадку, які вказують на можливість тривалого пошкодження та непевносправності. Але Бог діє не так, як думає людина. Бог відповідає на молитву віруючих людей. Мої дорогі, святий Йоанн Павло ІІ сказав, що не треба заохоплюватися святими, їх треба наслідувати. Тому наша сьогоднішня зустріч, коли до цієї святині вносимо реліквії блаженної матері Єлізавети Рози Чацької, нехай не буде лише заохопленням, а нехай стане нагодою, щоб подивитися на її життя як на зразок, який можемо наслідувати, відкриваючи присутність Бога в нашому щоденному житті. Нехай ці мощі пригадують нам такий підхід до споглядання святих. Коли будемо проходити біля реліквії блаженної матері Єлізавети або ставати навколішки на молитву, подумаймо про досвід віри, яку вона мала і яку залишила нам, щоб і ми зміцнювали нашу віру. Ми повинні йти цим шляхом, адже ми, віруючі християни, маємо обов'язок через святе хрещення наслідувати і проголошувати послання любові нашого Спасителя. Наші зустрічі з Богом і наша віра повинні відображатися в конкретних діях нашого життя. Ми, які живемо Євангелієм, повинні світити світлом віри так, щоб інші, бачачи наші добрі вчинки, прославляли Отця в небі, і таким чином, так як блаженна мати Чацька, вести інших до зустрічі з Христом і його
доброю новиною через дуже конкретні вчинки милосердя. До такого життя заохочує нас не лише віра в Христа, але усія історія спасіння людства. В старому заповіті вибраний народ неустанно очікував на сповнення обітниці, яка повинна була повернути втрачене щастя. Задля цієї обітниці Авраам залишив свою батьківщину і пішов до обіцяної землі, де він став батьком багатьох народів, які вибрали віру в Бога. Мойсей разом з усім Ізраїлем очікував на виконання обітниці про визволення його народу з неволі, яку він втратив, коли відвернувся від Бога. Пророки увесь час очікували, коли народ увірує в Боже Слово, яке Бог промовляв до нього через уста пророків, повчаючи загублених визнавців Яхве. Святий Йоанн Хреститель пішов до Йордану, щоб там разом з учнями і тими, хто прибував до нього, очікувати на Месію, який стане Божим агнцем. Це велике очікування людей Старого Заповіту Бог сповнив в Ісусі Христі, чого свідками є також ми і в чому ми також беремо участь. Це очікування звершиться тоді, коли закінчиться наше земне життя і ми станемо перед Творцем і Спасителем, який в таїнстві Святого Хрещення обіцяв нам вічне життя. В цьому земному паломництві наші бедра повинні бути підперезаними, світочі запаленими, щоб, коли надійде Спаситель, ми були готовими увійти додому Отця. В такому християнському очікуванні допомагають нам святі, а посеред них і блаженна мати Єлизавета Роза Чацька, заохочуючи нас до молитви і конкретної допомоги потребуючим. В цьому складному часі війни потребуємо такої духовної провідниці, яка вміла поєднати навіть тих, які конфліктували між собою. Тому добре, що саме тепер при реліквіях ми можемо випрошувати дар миру та швидке закінчення війни. Амінь.